Щороку тисячі ялинок після новорічних свят опиняються на смітниках. Для зменшення подібних негативних явищ лісівники Закарпаття ініціювали акцію «Ялинка на прокат». Або ялинка в оренду. Краяни звертаються до лісництва, вибирають собі новорічну красуню в горщику, оплативши за неї кошти, отримують квитанцію, з якою після новорічних свят можна звернутися в те ж лісництво для повернення половини суми. Інший варіант – залишити дерево і навесні пересадити. Ну, в горщику вона може спокійно стояти до весни, лише треба періодично її поливати. В подальшому можна її висаджувати в ґрунт, нічого з нею не станеться. Якщо будуть дозволяти погодні умови, скажімо, при температурі там 5-10 градусів, як у нас на Закарпатті останніми роками буває, її можна практично в будь-який час висадити у відкритий ґрунт, і вона буде рости. Асортимент святкових дерев також немалий. Ялиця, ялина, сосна, смерека, великі, маленькі, середні. До речі, саме від розміру і залежатиме ціна. Все на смак людей. Комусь подобається сосна, комусь подобається смерека, комусь подобається ялиця біла. От кажу, далі будемо практикувати ще дубласів. Маємо дубленчик, зараз розсадник зробили весною, раніше не розсадник, а шкілку. І вже звідти будемо переносити більш розширяти. Про акцію було заявлено тиждень тому, і за словами директора лісгоспу, почався справжній ялинковий ажіотаж. Покупці не приховують, що бажають не лише природу зберегти, але й гроші заощадити. Найдорожче 150 гривень, я чула, це не ціна, 70. Це дуже низькі ціни, і в зв'язку з тим, що ще можна її повернути і відшкодувати частину. У мене і прошлий рік була штучна ялиночка, але цього року, якщо можна, живу в горщику. Я її поверну, бо живу в квартирі, мені нема де її посадити. Ну, але це дуже хороша ідея. Є дуже правильно, в сьогоднішній час особливо. Це актуальна тема для нас, те, що вирубують ліси, але це є збереження того, з чим ми боремось. Користуватись, вернути, хай собі росте далі. Пройде наступний рік. Так само в наступному році зробити, це дуже правильно. Отже, максимум за 300 гривень пересічний закарпатець може купити собі ялинку, відзначити свята, а опісля або посадити дерево, або повернути його в лісгосп і отримати частину грошей назад. Безпрограшний варіант для всіх – і відсвяткував, і про ліс подбав.